16 липня у житті Сміли відбулася знаменна подія. У найстарішому храмі міста, Свято-Покровському соборі, зустрічали предстоятеля Православної церкви України митрополита Єпіфанія. Багато робите сьогодні в цей страшний буремний час, коли йде страшна кровопролитна війна, для підтримання всіх вірян і для розбудови Української церкви. Низький уклін вам за це. Людина не може існувати без віри. Тому знак пошани прийміть ось ці, оцей літній красивий букет, який символізує прекрасне, добре і вічне. А на цій подяці слова від міського голови, від цієї нашої громади знак шани і подяки. Низький уклін вам за все. Дякую. Щасливі ми завжди пам'ятаємо, що щастя – це здобув і нині здобува для нас. Походить до таких, не забуваймо, що дійсно ні колись і всьогодення час. Мирне життя, здоров'я, спасіння і усьому добрий успіх. Подай Господи блаженнішому митрополиту Київського всієї України Епіфанію і збережи його на многі літо. Привітав у стінах святині митрополита Єпіфанія почесний настоятель храму протоієрей Петро Дмитрук. Ми сьогодні зустрічаємо блаженнішого Єпіфанія, очі митрополита Київського, патріарха всієї України. Це вже вона, але продажує нам дорогі на слові. Я називаю наш пошуку справді. Дай Боже вам дорогі. І сьогодні молитвеного настрою, щоб ви за нас усіх і за наших людей помолили. Вони все вас чекали. Вони всі раді, що ви приїхали. Дай Боже нам усім разом будь Богом. І вам дай Боже. І сполаємо. Блаженніший митрополит Єпіфанія зустрівся зі своєю паствою, духовенством і очолив божественну літургію. Йому співслужили митрополит Черкаський, Чигиринський Іоанн, архієпископ Харківський, Ізюмський Афанасій, священники храму Покрова Пресвятої Богородиці, місцеве та запрошене духовенством. Під час відправи лунали молитовні прохання за воїнів, які захищають Україну, за владу і наш народ та за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини і мирних жителів. Митрополит Єпіфанія на завершення своєї проповіді, в якій він розмірковував про долю сучасної православної церкви, її зцілення і оновлення, згадав і про помісну Смілянську церкву. Дорогі брати і сестри, сьогодні з великою духовною радістю я звершую разом з вами цю божественну літургію в давньому козацькому місті Сміла, на Черкащині, в центрі нашої України. Понад рік тому і ця громада, і інші громади міста та округи усвідомлено та за власним рішенням залишили в минулому підпорядкування самозваному
Третьому Риму. Ви визнали і сприйняли рішення об'єднавчого собору і послідували канонічним визначенням Томосу Вселенського патріарха. Колись ми були розділені, а нині ми єдині, як єдине тіло Церкви України. Колись ми сперечалися, а нині ми спільно свідчимо Слово Боже та спільно разом підносимо молитву. Після прочитання Євангелія його блаженство виголосив перше святительське слово проповіді та возніс особливу молитву до Господа в час, коли батьківщина в небезпеці. Сьогодні радісно на душі, адже ми разом з вами підносимо наші молитви до Бога, до Його Пречистої Матері та усіх святих в цьому прекрасному Покровському соборі міста Сміле. І сьогодні ми взяли з вами участь у трапезі Господній. Всі разом ми молилися і просили у Бога допомоги. Цей час випробувань війною ми по-особливому відчуваємо підтримку Божу. Адже якби не було милості Божої до нас і до нашого народу, ми б не встояли. Ворог здолав би і знищив нас як окремий народ, як окрему націю. Адже агресор увірвався у наш мирний з вами дім для того, щоб нас поневолити. Знову повернути у ярмо, з якого ми вирвались декілька десятиліть тому. Знову повернути у нас у духовне ярмо, в якому ми перебували протягом останніх 3 століть. Боротьба триває, жорстока війна триває, яка повсякденно забирає найкращих. Забирає цвіт нашої української нації. Бо ми платимо високу ціну за нашу волю і свободу. Але цей дар свободи є безцінним. Ми знаємо свою об'єктивну історію, історію нашої української держави та нашої української церкви. Предстоятель нагородив кліриків Смілянського благочиння черговими богослужбовими нагородами. А кожна громада є тією часткою у фундаменті нашої великої української православної церкви. І ваша громада, яка прийняла відповідне рішення і долучилася до Томосу про визнання нашої незалежності, сьогодні складає невід'ємну частину нашої помісної української православної церкви. Тому сьогодні від імені нашої церкви і від себе особисто я хочу подякувати отцю Петру, почесному настоятелю, який протягом 3 десятиліть наполегливо трудиться, молиться, як добрий пастир, гуртуючи свою паству навколо Христа. Тому я бажаю вам, Отче, ще багатьох благословенних років життя у доброму здоров'ї. А на знак нашої спільної молитви сьогодні прийміть символічно на молитовну згадку цей хрест. Так. А сьогодні, браття і сестри, всіми разом, склонивши наші голови, подякуємо нашому блаженню, щоб за те, що він приїхав до нас, за те, що помолився з нами, за те, що поблагословив нас усіх своїм архіпастирським благословенням. Нехай вам буде здоров'я, мир і спокій, бо він у таких умовах, як і ми з вами всі. Нас кажуть, що ми завтра підемо у ад за те, що ми вернулись у свою українську незалежну православну церкву. А ми віримо, що ми з Христом, що ми в нашій церкві, з Божої Матері, що ми під омофором нашого блаженнішого митрополита Епіфанія. Також
отцю Миколаю на молитовну згадку. Прийміть цей хрест предстоятеля з побажанням всіх благ від Бога. І сили натхнення і надалі приумножити ті труди, які були покладені на вівтар розбудови цього прекрасного Покровського собору. Дякую. Ваше блаженство, дозвольте, від імені нашої парафії, від імені Смілянської громади, я впевнений у цьому, що вони сьогодні тут всі є, і є парафіяни, і є громада наша Смілянська. Вам висловити величезну подяку за те велике диво, яке сьогодні сталося у нашому храмі. Завдяки вашому приїзду, завдяки вашій службі, вашій молитві, завдяки вашому мудрому повчальному слову. І ми сьогодні розуміємо, ваше блаженство, всі, я думаю, ми розуміємо, щоб оце сталося диво, наші хлопці сьогодні проливають кров на фронті, вони віддають життя. Тому що дійсно, так як ви сказали, про це мріяли не одне покоління. І це диво сьогодні сталося, що ми зуміли зламати хребет Московському патріархату у місті Сміла. З цієї недільної служби велась пряма трансляція. Повністю передивитися запис можна в Ютубі на сторінці Православної церкви.